Вже тиждень у патрульній поліції Львова триває набір нових інспекторів. Та відсьогодні усі охочі вступити до лав нової поліції, окрім електронних заявок, повинні особисто подати свої документи в управління патрульної поліції нашого міста. Для 26-річного Юрія це вже четверта спроба стати копом. До цього він тричі намагався вступити до лав поліції ще в 15-му році. Таку наполегливість хлопець пояснює бажанням продовжити сімейну династію. Працював дідо, мамин брат, працюють мої двоюрідні брати. Я думаю, цей четвертий раз буде для мене щасливим, і я буду захищати права і свободи громадян України. А якщо цього разу не потрапити, буде ще пробувати? Буду ще пробувати, поки будуть сили. А ось Руслан вперше пробує стати копом. 23-річний хлопець лише цьогоріч закінчив університет за напрямом економіка підприємства. Та працювати вже давно мріє не за професією. З дитинства дивився американські фільми і мені подобалось, як вони патрулюють вулиці. Хочу, щоб в нашому місті Львові так само був такий порядок. Стежити за порядком в місті хоче й 20-річна Оксана. Дівчина тут, аби вчергове довести. Робота патрульного – не лише чоловіча справа. В принципі, робота поліцейського мене не лякає. Я думаю, мене до цього підготують, я буду до цього все готова. І... Думаєте, не гірше, ніж чоловіки поліцейські справи? Не гірше, думаю, ні. Цікава робота, досить інтересна, ну, не така вже і буденна, кожного дня щось нове. Загалом за перший тиждень набору заявки подали близько тисячі охочих. З них третина – це прекрасна половина людства. Відтак приблизно на одне місце патрульного наразі претендує одна жінка та двоє чоловіків. Основні вимоги до кандидатів – це, перш за все, це громадянство України, вік від 21 до 35 років, повна загальна середня освіта, вільне володіння українською мовою. В основному приходять люди віком до 30 років. Молоді, амбіційні. Так, молоді, амбіційні, з бажанням працювати і змінювати щось в нашій державі. Наступний етап відбору для майбутніх копів – перевірка фізичної підготовки, медичне обстеження, тестування та співбесіда. Кращих з кращих відберуть і близько 3 місяців вони будуть навчатися, щоб стати патрульними. Тобто до зими ми можемо очікувати, що лави патрульної поліції поповняться майже 400 новими патрульними. Триватиме набір до 11 серпня, а у разі необхідності його продовжать ще на декілька днів. З додатковою інформацією можна ознайомитись на офіційному сайті патрульної поліції. Олексій Ірків, Віталій Дмитерко, Правда наживо, телеканал НТА.